Ірина живе в Киселівці вже 57 років. Каже, попри масштабні зруйнування, не збирається виїжджати з села. Розповідає про російські обстріли. Сів самоліт, і така болванка була, як балон газу, отам лежала. І знесла хату. Потім приход був, свічки оті літали, зажигательні, і згоріла повністю. І сажа, і штукатурка сипалася, а ми з Андрієм у голку сидимо, а в хаті отак армагеддон. Жінка каже, продукти мінімум раз на тиждень привозить староста. Іноді приїжджають волонтери. Вимушена жити разом з чоловіком та сином у підвалі у сусідів, адже її будинок був пошкоджений внаслідок російських обстрілів. Почалили, поставили тепленько, трошки дрова вже тепло у нас, радіо. Через повербанк робить. От у повербанку там лежить, Андрій генератор заправляє. В Киселівці живе приблизно 20 людей. Також продовжують повертатися і ті, хто виїхали на початку відкритої агресії Росії. В селі відсутні електро- та газопостачання. Майже немає мобільного зв'язку. Директорка місцевого ліцею Наталія Хлань показує зруйнований росіянами освітній заклад. В онлайн-режимі в ньому продовжують працювати 18 педагогів. Навчається 105 учнів. Начальник його освіти зразу запитав у нас, що потребує і які ушкодження кожної школи. Кожен директор обстежив школу, наскільки це можливо. І ми подали заявку. От, наприклад, ми подали закрити вікна, двері і стелю. Але чи буде спроможно? Про відбудову села можна говорити вже після війни. Його відновлення потрібно розпочинати з тих об'єктів, які вціліли, каже староста села Іван Волько. В центрі громади селище Первомайське Миколаївобленерго вже проводило дослідження стану електричної мережі. Зв'язувалися з Іваном Куктою, він начальник Снігурівської військової райдержадміністрації. Він пообіцяв, тільки в Снігурівці більш-менш відродиться світло, далі підуть по оцій ЛЕП, тобто Ватутіна, Красне Знам'я, Вавілово і дійдуть до Киселівки. В планах місцевої влади доставити жителям громади буржуйки, дрова, а також гідроізоляційну плівку. Кажуть, для цього потрібен транспорт. Особисто туди привезли рулон пленки, привезли USB, рейки, щоб вікна забивати. Були усі колокола. І є підтримка, і Дія, і селищна рада збирала заявки, і я створив такий телеграм-канал, називається «Відновлення пошкоджено». В села громади вже завезені генератори та баки з водою фондом «Джавелін», говорить Максим Коровай. Та в пріоритеті – розмінування території, кажуть представники місцевої влади. Треба, щоб кожен власник квартири, або ж будинку, або ж домогосподарства писав власноручно заяву на, ну, в даному випадку на мене, як на начальника Первомайської селищної військової адміністрації. В першу чергу ми будемо формувати список по громаді згідно поданих заяв, але я як начальник буду клопотати перед СНС і військовими для того, щоб вони здійснювали вже заходи по розмінуванню усіх об'єктів. Жителі Киселівки просять, щоб влада, бізнес і благодійні організації допомогли відбудувати село, адже люди планують і надалі в ньому жити і працювати. Нагадаємо, в березні на 2 тижні Киселівка була окупована російськими військами. Після звільнення до листопада перебувала поблизу лінії фронту. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.